Коротко про головне. Зараз ми ще, власне, в комунікації з Міністерством оборони над тим, що ми будемо в межах програми, щоб це не попало в дію, скажімо так. В межах цієї програми будемо, можливо, робити реалізацію електронного кабінета військового, який замінить походи там, скажімо так, багато кабінетів. Якщо людині раніше треба було бігати, брати 10 довідок і бігати в військкомат, то якщо там карти складуться і зорі стануть в ряд, то ми зробимо електронний кабінет, який буде мати можливість оці всі операції проводити дуже швидко і без зайвого бігання по кабінетах. У мене навіть були знайомі, які хворіли буквально, і там їм потрібно було з'явитися до військкомату. Військкомат приймає тільки в певний день, там довжелезна черга, оці обмежені години, і вони стоять на вулиці, туляться в той час, коли всюди ковід, і подітися нема де. Теж нікого не цікавить, там яка погода і все решта. Так, ну і саме міністерство дивиться в ту сторону, вони розуміють проблематику, черг, проблематику можливої корупції, яка виникає на місцях, тому, власне, йде рух в сторону того, щоб, скажімо так, частину функціоналу, який зараз доступний тільки в військкоматі фізично, скажімо так, і там в певних місцях, де видаються довідки, зробити їх, скажімо так, цифровими, так? Щоб людина не мусила бігати і тратити на це свій час і зустрічатися місцями з якоюсь бюрократією і просто затягуванням процесу. Україна є таким собі кіберполігоном, де випробовуються нові тактики, нові засоби ведення сучасної гібридної війни, у якій кіберскладова має вже значно більше значення, ніж раніше. А як від цього захиститися? Ну, тут уже теж питання на кілька рівнів, кілька шарів. Це починаючи від персональної безпеки звичайного громадянина, який досі більшість чомусь вважає, що та кому я потрібен, кому мій імейл потрібний. І закінчуючи вже керівниками, найвищими керівниками держав, які опікуються кібербезпекою, чи не опікуються навпаки. Ще хочу перепитати, наскільки я розумію, Дія показує дані з реєстрів, а не зі серверів. Все вірно. І так кажуть, що не можна її зламати, але багато людей остерігаються від того, щоб ставити її, все-таки інстальовувати, і кажуть, мовляв, це захист моїх даних, і я про це дбаю. Що можна сказати таким людям, якими будуть ваші аргументи, і в чому тоді буде різниця, що показуєте дані з реєстрів, а не зі серверів, ось так не для технарів так пояснити? Якщо говорити простою мовою, то ті документи, які в нас відображаються в Дії, наші паспорти, водійські документи, студентські квиток, там, чи що там у нас ще є, та ж автоцивілка чи картка платника податків, вони всі автоматично підтягуються з реєстрів. Тобто, коли людина авторизується в Дії за допомогою системи банка ID Національного банку України або за допомогою там біометричного паспорту закордонного або ID-карти, ми впевнюємося, що це саме той громадянин, і робимо запит до відповідних реєстрів. Насправді, реєстр паспортів, тобто реєстр на боці Державної демографічної служби, як був, так і є. Водійські документи, де знаходились в системі Міністерства внутрішніх справ, вони там і знаходяться. Просто якщо застосунок Дія впевнений, що це саме та людина за допомогою цих способів авторизації, то можна отримати свій власний документ. Що важливо, що дані цих документів знаходяться в захищеній частині сховища телефону. Що це значить? Що дані про мій паспорт знаходяться не там, де я зберігаю музику, чи файли, чи фотографії. Вони зберігаються в захищеній частині разом із системою. І тому є деяка, наприклад, особливість, якщо є спеціальні права на таких пристроях із доступом до системи, чи то на Android, чи на iOS, то авторизуватися в такому, на такому телефоні в Дії неможливо, оскільки Дія не вважає такий телефон безпечним. Тобто такий є важливий крок внутрішній. Далі, найголовніше, мабуть, всі чого непокоїться, що там телефон можна загубити або його можуть поцупити, він потрапить до рук шахрая. Важливо, що після трьох невдалих спроб уведення пін-коду для того, щоб зайти в Дію, а у нас є пін-код на вході, всі дані видаляються повністю із Дії, ніби це просто застосунок, який ти щойно встановив і можеш там авторизовуватися. Другий момент, що ті системи, що ми перевіряємо там обличчя, якщо треба зробити копію паспорта і так далі, то ці всі сценарії, в них шахрай не має жодних шансів для того, щоб скористатися документом людини із Дії, бо він ні копію не може згенерувати, нічого. Само собою, що до цього треба віднестися з великою відповідальністю, тобто ми так само вимагаємо
щоб ті структури і інфраструктура, з якою ми будемо працювати через додаток, були максимально захищеними. Щоб не було такої ситуації, як зараз дією було, так? Бо от ви говорили про медицину, а крім того, що виклали там певну частину реєстрів дії, там ще було анонсовано викладання дампів даних з медичних установ, з Хелсі і з судових. Так? Тобто з даними треба бути обережним, особливо з персональними даними громадян, тому що росіянам навіть особливо не треба докладати якихось зусиль для цих приватних даних, їх достатньо просто вкинути в певні кримінальні структури, які працюють в Україні, оці шахрайські, знаєте, які там весь час працюють по лісу, нові пошті, займаються фішингом. І це вже буде дуже високий стрибок набраних кредитів і шахрайства серед користувачів інтернету, які там не особливо обізнані серед того, як працюють шахраї. Ось країна в смартфоні, документи, цифрові документи прирівняні до справжніх. І оці паспорт у смартфоні за такою технологією. Жодна країна дійсно до цього не ризикнула так непродумано і так занадто швидко і без запобіжників впроваджувати ось такі серйозні речі і потенційно небезпечні. Оприлюднення вихідного коду – це така норма, це є етично заведено в такому середовищі, чи це просто добрий бонус, на який можуть розробники піти, там, щоб інші фахові люди, програмісти, хто тямить, хто цікавиться, могли ознайомитися і собі там вже це обдискутувати якось? Звісно, це нічим не регламентується. Так само у нас немає закону України про Міністерство цифрової трансформації. У нас є закони практично про усі відомства і міністерства. Про це міністерство немає закону. Тим більше немає закону про дію, про який має там бути захист, чим має регламент, чи має бути опубліковано вихідний код, чи ні. Я швиденько розкажу одну історію. У Швейцарії вибори проводяться в різних кантонах, ну, десь приблизно 4 рази на рік. Так ось, коли вони розробляли своє рішення, не додаток, а своє рішення для онлайн-голосування, то вони в законі прописали, і ще в 15-му, здається, році, про те, що зобов'язані публікувати вихідний код, зобов'язані провести публічний аудит безпеки, зобов'язані публічний аудит вихідного коду провести. І зобов'язані із довгим переліком технічних вимог, що там, шифрування не нижче такого класу, вимоги такі, протоколи HTTPS обов'язково і так далі, і так далі. Дуже величезний закон, детальний. У нас нічого і близько такого немає. Взагалі ніяких документів, ніяких нормативних регулювань стосовно дії, стосовно самого застосунку, стосовно там, протоколів, стосовно збереження даних і так далі. Тобто це і не добра воля, і не обов'язок, це нічого, взагалі нічим ніяк не регламентується. Все вирішує міністерство і в ньому кілька людей. Що буде, а чого не буде, що ці організації ми підключаємо до дії, а цим забороняємо. Це все в ручному режимі відбувається, хоча міжнародна практика свідчить про максимальну публічність. Додатково я що можу сказати? Знаєте, шахрай, який знайде, умовно кажучи, загублений випадково паспорт-книжечку, зможе, на жаль, через те, що це старий документ, і старі там ідеї були із його безпеки, він зможе замінити там фотографію і використати цей паспорт для якихось шахрайських там своїх цілей. Якщо ж ми говоримо про загублений мобільний телефон, після 3 невдалих спроб всі дані про документи будуть видалені. Якщо ж навіть людина потрапить там шахраю в дію, він все одно не зможе скористатися документами і набагато безпечніше саме тому свій оригінал документу, там чи пластик, чи книжечку покласти вдома. І в тих життєвих ситуаціях, де тобі потрібно просто користуватися уже дією, навіть на новій пошті, там при отриманні посилок і так далі. Для того, щоб бути певними в безпеці, слідуємо найкращим міжнародним практикам. І є така практика, яка називається bug bounty. Це коли фахівці з кібербезпеки шукають вразливості. За це вони мають можливість отримати призовий фонд. Ну, а розробник виправить вразливості і застосунок буде більш безпечним. І за останні півроку жодних вразливостей, ну, ми запустилися 27 липня якраз, за останні півроку жодних вразливостей, які б на наших з вами застосунках дії могли б призвести до втрати даних, нічого не було знайдено. В ефірі була програма «Коротко про головне».